Ну що, всім привіт, друзі! Сьогодні я в лісі. Дивіться, ну де я? Пам'ятаєте це місце, друзі, чи ні? Подивіться, що тут. Заростки трішки. Підходимо, давай. Ближче. Дивіться. Пам'ятаєте цей шалаш? Це, друзі, кормушка у цьому лісі. Зараз пошукаємо вже сліди якісь є. Ще щось. Ну, друзі, сухо, то немає. Ну що, погнали, я щось їсти для Олентиків приніс. Давайте ну, для них дамо щось їсти, друзі. Дивіться, ну, друзі, що я тут знайшов. Бачите? Від оленів чи ні, друзі? Я думаю, що так. Так що погнали цю кормушку їсти накидати. Все, ось, друзі. Поставив, бачите. Уже є хлібчик. Хлібчик для оленчиків. Так що погнали. Вони тут були, ви бачили, я вам знімав їхні сліди. Так що погнали, друзі, ще наш шалаш. Далі. Так, ну що, друзі. Взяв я фотоловушку. Дивіться, ну. Фотокамера ось така. Хочу її зараз поставити. Так що давайте. Хочу поставити на цю кормушку. Щоб вона, може, друзі, думаю, засніме оленю. Як вони сюди прийдуть. Все, друзі, включив камеру, знімає. Оп, все, пішла. Так, ну що, друзі, думаю, що засніме. Удачі тобі, щоб ти засняла. Так що, все, погнали, друзі, далі. Спочатку, друзі, зайшов сюди, а потім вже, думаю, зараз спочатку зайдемо якраз. Перше місце призначення зайдемо сюди на кормушку до оленя, а вдруге вже зайдемо, туди підемо, друзі, далі. Так що погнали. До шалаша того, розумієте. Пішли. Дивіться, друзі, який великий дуб. Зараз покажу, чи в мене руки достають. Ось тут. Друзі, рівно в два хвата. Два хвата, я його не можу достати. Друзі, дивіться, він який здоровий. Оце дуб. Скільки йому років, друзі, хто розбирається? Друзі, пам'ятаєте це озеро? Це капець. Друзі, там струмочок не біжить. Я думаю, біля струмочка пройти. Дивіться, друзі, що тут з цим озером. Дивіться. Просто капець. Яка ж там глибина, зараз провірю. Йо-моё, де ця палочка? Ось там лежить спереді. А звичайно, друзі, де ця палочка? Там якась здорова.
таку тоненьку візьмемо маленьку мені. А ну, друзі, взяв паличку, а ну. О! Все. І глибина ось така. Ви подивіться. Окружі дуже багато. Ось так, друзі. Дивіться, сразу разка. Дивіться, рязка. Раз, все, і покрила. Все, оце так, друзі, бачите, брівно лежить, воно ж не грубе. Ось таке брівно, половина лежить, половина ні. Ось так висохло, дощів нема, друзі, давно реально дощів не було. Ну, треба дощ, друзі, сильний. Треба сильний дощ, на пів метра вода, щоб піднялася. Пів метра буде взагалі класно, буде струмочок той бігти. А так нічого немає. Так, забираю ще цю камеру, я вам на голову її цепляв. Забираємо ще цю, йдемо далі. Воу-воу-воу-воу-воу. Йдемо. Друзі, прийшов я вже нарешті до шалаша, друзі. Там, де я знімав, 5 хвилин пройшло, і я вже нарешті дійшов до цього шалаша. Дивіться, друзі, все добре з ним. Так, друзі, що я хочу сьогодні зробити, дивіться. Це є такі палочки трішки. Можна тут ще поставити, друзі, ще таких палочок принести хоч десь такий пучок, друзі, таких палочок зверху ще листя, трішки, друзі, і тут хочу листя, от тут покласти. Листя вже, друзі, мало, немає. Ще поки не опадає, це ще торішні, друзі, листя. Ще поки, бачите, не опадає, ще зелені. Ось так, друзі. Так, що це в мене тут таке? А це об'єктив. Ну ось так, друзі, ще цю камеру, друзі, вам вішав таку на лоб і йшов. Увішав, думаю. Ну, думаю, що добре засняла вона, так. Друзі, два дня, друзі, чи три, два, побачимо, друзі. Постоїть та камера, та, що я ставив, фотоловушка, фотопастка, постоїть. Подивимося, що, чи засняла, друзі, вона оленів. Саме головне, мені так, друзі, пам'ятаєте, я ще колись ходив там 2 місяці, 3 місяці назад, друзі, цей ліс ходив. До тої ще хатки, ще цієї не було. Я ставив завжди там заноси для них. Через 2 дні, через 3 дні, друзі, пам'ятаєте, приходжу, і немає. Так що, друзі, думаю, що хтось прийде. Були ці сліди оленів, там, де вони в туалет, друзі, ходили. Я вам показував, так що... Що ще, зараз покажу, що я взяв з собою. Дуже щось інтересне. Одне таке інтересне, друзі. Дивіться, ну то ж там дуб ззаді великий. Друзі, ось тут такі дуби. Ну такі дуби, друзі. Такі всі як однакові, друзі. Рівно йдуть і ще, ну, живі. Там 2 таких сухих. Там, але той взагалі, друзі, великий, який я вам показував. Так що, погнали, щось будемо тут робити. Трішки хатку ще зробимо. Шалаша цього, бачите, ось, дивіться, наприклад, можна таку поставити ще одну, там, десь ще одну, друзі, щоб було добре. Щоб... Є, друзі, повалив я його. Сухе, друзі, дерево, дивіться. Сухеньке, сухеньке. Кух, друзі, дивіться, на яку кучу нас полив, дивіться, що ще в мене є. Щоб не сідати, то зараз все на штанах, друзі, буде. І ось так, друзі, сюди і сідаєш. Ні, ось так. Все, друзі, і сідаєш.
О, оце, друзі, м'яко. Як класно. Я поки ці листя позбирав, друзі. Ну, ось так, друзі, дивіться. Ось так трішки я позаходив паличок. Думаю, трішки різниця видна. Зверху ось, ось так. Ну і ось тут трішки там. Оці дерева там ще трішки. Тут десь стоїть сирний. О, друзі. Давайте подивимося, що ж я сьогодні віз взяв. Так, карманчик. Дезодорант. Щоб гарно пахнути. Що в лісі, друзі, був запах, зроблю. Так, зажигалка. Мало вогню тут. Ну, хай буде. Конфетка. Зімо. Цукерко. Ножик ось. Оцей ножик. Стругає добре. Саме то, друзі, в ліс на виживання. Як топор, як молоток. І як ножик, і що хочеш, друзі. Далі. То це карманчик, друзі, всякі причиндалі для камери. Далі, великий. Кока-кола. Пауербанк. Мандаринки, друзі, взяв. Чайок. Термосі. Салфетки, там всякі чехли, друзі. Лампа. Вдруг я звідси не зможу вийти. Ось тут повісив. О, друзі, ось так, дивіться, раз. І світить ночі. Хай висить. І саме головне, друзі, книжечку обов'язково, друзі, почитати. Ось таку книжечку, друзі, я читаю. Хто таку вже читав? Дуже мені понравилась. Дуже мені вона подобалась. Я вже 80 сторінок прочитав. Як нас... Скільки тут? 200, друзі, 33 сторінки. Ось така книжка, друзі. Позивний Бандерас. Сергій Дзюба, Артемій Кірсанов. І, друзі, саме головне, що я сьогодні взяв. Ось це прям буде зараз. Вау, друзі. Класно, зараз будемо вчитися, друзі. Рогаточка. Рогаточка. Береш. Оп. Лусь. І лусь, друзі. Я думаю, як це мішень зробити. Там, дивіться, віточка, я не знаю. Тільки нема в мене вірьовки. Угу. Нитки нема, друзі, це погано. Або зараз, друзі, така палка, знаєте, йде, і від неї такий сучок, і вона виходить ось така, друзі, палочка. Знаєте, як пірамідка. Зацепити її. І щось на неї, друзі, до тої палки, наприклад, кусочок вірьовочки, примотати листя. І в те листя, знаєте, зараз попробуємо, коротше, зробити. Ось така рогаточка, друзі, ось така. Дивіться, пау. Ось сюди, бачите, продягаємо руки. Пау. А ну, зараз у вас. О, хто вистояв від цього удару? Погнали зараз, якусь зробимо мішень, будемо паляти. Ну що, друзі, дивіться, на що з рогаткою сталося, друзі. Обірвалася тута, тута спочатку обірвалася, друзі. Я її зав'язав раз, гух, і ще тута обірвалася. Друзі, коротше, треба вдома шило, там його так зав'язати дуже добре, і буде добре. Так що, не вийшло, друзі, трішки зробити, ну нічого. Другий раз.
думаю, ця гадка не підведе, якщо зробиться краще. Ось так, друзі, так що ще що? Можна мандарину зараз поїсти. Побачимо, походимо ще по лісі трішки, подивимося, що, як, що. Піду подивлюсь. Я не захову. Ой, друзі, ну що? То що в мене тут є? Як його відкрити? Друзі, сумочку вже все взяв. З собою сьогодні, друзі, цю камеру нову. Як якість, друзі? Краще, чим та, скажіть, чим та. Так, ну що, можна щось перекусити? Мандаринки взяв. А більше нічого не брав, думаю. Нащо? Щось брати як? Все одно не зголоднієш. Та поставився термос. Є. О, мандаринки взяв. Вон якраз і в цей кульочок можна їх вбирати. А ти йо-майо. І ще один палець. Оце, друзі, да, блін. Давайте, перекусимо трішки. Оп. Оп. О. Трішки можна, друзі, перекусити. Побачимо. Сюди будемо вбирати. Ускорення. Загадання.
Ну що, друзі, дивіться, що я придумав. Полежав, друзі, так, дивіться, яку я кофту світер взяв. Друзі, а доїхав, де й не взяв куртки так. І ну нічого, друзі. Так що, думаю, зараз, друзі, підемо туди, розпалимо легенький вогончик, подивимося, в яку я викупаю ямку. Йдемо, друзі. Подивимося, щось інтересного ж треба зробити, а що в ліс приїхав, що робити? Завжди вогнище, друзі, це так класно зараз, розумієте? Якби в Україні нормально, ні, тут, друзі, ось так, не можна... Дятел стукає. Погнали, друзі. Класно так собі в лісі прийшов, розпалив, а тут ні, йо-моє, ну йдемо! Опа! Ну що, друзі, бачили, яка маленька ямочка? Ось в мене кора тут є. Так, де це моє кресало, друзі? Зажигалка то є, але ми в лісі. Зажигалкою ніхто не користується в лісі. Під дуба, наприклад, сухе. Отут в основному, друзі, дуби. І все. Так, це якесь зелене. Сюди. Щось, друзі. Чи це я так, друзі, зробив? Щось таке пісне, як миша. Я для вас так розказував, може ви так знаєте. Так, що є, друзі, від ножика. Йо-моє, ще. О, є. О, так, що це ти? Це щось не горить, це назад закапуємо, щоб воно ще не тліло потім. О, все, друзі, клас, зараз вам приближу. О, друзі, погріться, як класно. В ямки ще й зробив, як добре. Закапуємо, друзі, назад. Все. Ну от і все, друзі, будемо знати. Другий раз, друзі, будемо знати. І знов другий раз викупаю. І все. Ось так, друзі, розпалив вогончик. Нагрівся так, друзі. Капітально, класно. Все, тепер закупав, там раз. І жар. Земля тепла.
що, друзі, побув я в хатці. Зараз на цьому відео, після цього фрагмента, ви побачите, як та фотоловушка 2 дні буде стояти. Ну що, зробив трішки хатку туди зверху, листя накидав сюди, так гарно. Забрав вже з цього дощовика, друзі. Ось так, друзі, класно. Так що, все, дякую всім за перегляд. Всім пока, до нових відео.